У Славутичі відкрився пункт допомоги внутрішньо переміщеним особам при Славутичському міському центрі соціальних служб. Місце знаходження пункту допомоги – будівля Центру професійного розвитку, вхід зі сторони котлован. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 14 до 17 години. Контактна особа – Дудинська Валентина Миколаївна. Телефон 099-503-2423 з 9 до 17 години. Наразі є потреба у постільній білизні, рушниках, теплих речах, кухонному приладді, електрочайниках і мікрохвильовій печі. Гуманітарну допомогу видають новоприбулим ВПО після реєстрації. Ваша підтримка надзвичайно важлива для тих, хто її потребує. Славутич працює, допомагає, вірить у ЗСУ.